Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головні події цієї п'ятниці. Ще дві громади на Харківщині підписали звернення із проханням переглянути тарифи. Мешканці Валок знову вийшли на мітинг. Ще дві громади підписали звернення до центральної влади з проханням переглянути нові тарифи на комунальні послуги. Депутати Шевченківської та Куп'янської громад обурені тарифною політикою, яку нав'язують громадянам надавачі послуг. Детальніше у наступному матеріалі. У Шевченківській селищній раді сьогодні скликали позачергову сесію. На порядку денному більше десятка питань. Але перше і головне – це звернення до президента та уряду з вимогою зупинити підвищення тарифів. Уряд планомірно, поступово все-таки погіршує умови життя наших людей. Я маю на увазі тарифи. І тому, звичайно, коли з'явилася ініціативна група, зібралася 10-го числа у нас на площі і висунула вимоги і до всіх рівнів влади, звичайно, ми їх підтримуємо. Я маю постійну підтримку від Юлії Світличної, депутата Верховної Ради України. І, звичайно, ось ця вже команда, ми на місці, вони в області і в державі. Звичайно, це вже велика підтримка. Саме Юлія Світлична однією з перших виступила на підтримку людей, коли стало питання про підвищення тарифів на комунальні послуги. А депутати та голови громад, заручившись підтримкою, почали збирати позачергові сесії та писати звернення. У Шевченківській громаді за таке звернення проголосували одностайно. Хто за, хто проти, хто утримався. Я вам дякую, рішення прийнято. Тим часом на вулиці місцеві мешканці влаштували акцію на підтримку такого звернення. Люди обурені, що у платіжках приходять цифри, які із рівнем життя українців не мають нічого спільного. У мене мама пенсіонер. Вона отримує 2000 пенсії. В її комуналка пройшла 3000. Плюс до стандартів підвели. 30 кубів просто так накинули. Потім за доставку газу 390 гривень. Плюс світ 500 гривень прийшло, вода, мусор і каналізація. От посчитайте, яка буде обща сума і як пенсіонер може прожити. Та більше всього людей обурюють платіжки за транспортування газу. За що я газом не пользуюся? Одна тільки печка газова, щоб їсти, зварити. У мене все кожен місяць по 11 кубів. Виходить, мені прийшло платити за год, де воно, транспортировку, 715. Так я ж кожен місяць по 11 кубів спалюю, а то дровами топлю. А в цьому місяці взагалі прийшло, я ж кажу, із 33 гривень прийшло 60 гривень. Взагалі на дворі печку робити літом. І варити їсть, та що робити? Пенсія 2000. Я без роботи сиджу. Ну як можна вижити? Рішення направити до центральної влади звернення про необхідність перегляду тарифів прийняли і у Куп'янській громаді. Всі ми розуміємо, що газ сьогодні добувається в Україні, електроенергія сьогодні виробляється в Україні. Зарплати у нас не європейські, а ціни у нас вже практично в два рази перевищають європейські на сьогоднішній день. З ініціативою написати таке звернення у Куп'янській громаді виступили люди та звернулися з нею до Миколи Маслія, а він, в свою чергу, домігся розгляду цього питання на голосуванні. Юлія Котелевська, Євген Сиріков, вечірні новини. За прикладом інших громад Харківської області звернулися до уряду та інших гілок влади і депутати Солоницівської селищної ради. Головні тези звернення – необхідність врегулювання тарифної політики таким чином, аби не допустити зростання цін на комунальні послуги. До Солоницівської об'єднаної територіальної громади входить 18 населених пунктів. Є як приватний сектор, так і багатоповерхівки. Здорожчання вартості комунальних послуг торкнулося абсолютно всіх. Тож до місцевої влади від жителів почали масово надходити скарги та вимоги вплинути на тарифне питання. Депутати терміново зібралися на сесію, аби висловити свою думку щодо нових тарифів та звернутися до центральної влади. Пропозиція була колеги Ілля Федоровича створити робочу групу. Раз ми вже сьогодні тут зібралися, давайте від кожної політичної сили –
тому що, наприклад, в неділю нас депутатів викликають під Пересічанську селищну раду. Ця комісія напрацює якісь питання, винесе якесь вирішення і роздасть депутатам і скаже, ми його напрацювали, ми знаємо, скільки наша дільниця споживає газу, скільки там працює людей, і щоб ця інформація однаково пішла до всіх депутатів. Давайте зараз приймемо рішення, поки ми всі разом зібрали. Громаді також мають намір на місцевому рівні вирішити проблему високих тарифів, зокрема взяти на себе процес регулювання вартості деяких комунальних послуг, беручи до уваги всі законні методи, які надає на сьогодні децентралізація. Підвищення тарифів, які на сьогодні не є посильними для нашого населення. Тому було прийнято рішення скликати позачергову сесію і зробити звернення разом з усіма фракціями, разом з усім депутатським корпусом. На сьогодні є пропозиції створити робочу групу щодо розгляду в подальшому утворення комунального підприємства на території Синицької селищної ради для прийняття цих мереж, які наших мереж низького тиску газових мереж, для прийняття їх на баланс селищної ради і для того, щоб потім уже громада могла регулювати ці тарифи і затверджувати на сесії. Люди чекають рішучих дій від влади щодо зниження тарифів на комунальні послуги, які вже анонсували на люди. Проте справа ще за рішенням депутатів Верховної Ради, що мають зібратися для вирішення цього питання наприкінці місяця. Нагадаємо, що від харків'янки народної депутатки Юлії Світличної була перша негативна реакція на факт зростання тарифів. Вона закликала владу терміново зайнятися питанням зниження тарифів. Анна Почапська, Дмитро Шаталов, Вечірні новини. Мешканці Валок знову вийшли на мітинг проти високих тарифів. Громада створила ініціативну групу, яка буде збирати підписи з усіх мешканців району. Звернення направлять до різних гілок центральної влади. Мешканці Валок вдруге вийшли на мітинг через підвищення тарифів. Цього разу дорогу не перекривали, а створили ініціативну групу, яка збирала підписи під зверненням до різних гілок центральної влади щодо високих тарифів на газ та його транспортування. За транспортування такі ціни мені прислали 423 гривні в місяць платити за транспортування. В честь чого? В честь того, що ми тоді робили саме газопровод, наші діти не доїдали, не з'їли лічного ні конфета, ні печенини. Ми тягли робили, щоб в нас були оці усі удобства. Тепер за наші труби ми повинні платити, я повинна платити 423 гривні у місяць. Ще з чого? Скажи, пожалуйста, коли вони понаїдаються, ті вже олігархи. Ось така у нас пенсія, 1700. А квадратний метр в дом, і там 57 квадратів метрів, я вже года три вообще газом не топлю, тому що я туди не вміщаюся ніяк. А ще до дачі за разом, то болієш, то той. А так же, що ж, хай от мені то ту доставку, бо я за газ, за плиту платю тільки 20 рублів, а за доставку мені треба платити 60 рублів. Різниця для мене, ті 40 рублів би хватило мені цілий місяць по хлібину купити та їсти. Люди розповідають, що пенсій та зарплат зовсім не вистачає, аби повністю заплатити за комунальні послуги. Не рятує навіть субсидія. Ми прийшли сюди, всі люди, для того, щоб виразити протест нашій владі, дорогій, і вимагати відміни оцих грабіжницьких тарифів, які не посильні для народу. Та є субсидія, дійсно, в нас, але ж її не вистачає. Норма газу на один квадратний метр 4 куба. Який, скажіть, будь ласка, котел може у сутки обігріти на 6-7 кубів всього-навсього? Не вкладається ніхто. У мене теж мама пенсіонер, отримує пенсію 2 тисячі, а рахунок, ось уже прийшов рахунок, 6 чимось, це тільки за газ, плюс транспортировка 600 чим-то і близько 500 гривень електроенергія. Навіть, ну, які це субсидії повинні бути, щоб заплатити ці кошти. Учасники мітингу написали колективне звернення до державних можновладців та зібрали підписи мешканців Валок. На вихідних під зверненням планують підписатися й мешканці інших населених пунктів району. Якщо тарифи не зменшаться, люди обіцяють поїхати з протестами до столиці. Ну, не віриться, що зміниться. Ну, ми настаємо на цьому. І будемо ходити, будемо требувати. Надо буде, поїдемо в Київ.
Нагадаємо, після першої акції протесту у Валках про підтримку людей заявила народна депутатка Юлія Світлична. Згодом представники блоку Світличної разом ініціювали скликання позачергових сесій місцевих рад для висловлення своєї позиції стосовно підвищення тарифів. Депутати Валківської міської ради також підтримали свою громаду та написали звернення з вимогою знизити тарифи до президента, Кабінету міністрів та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Світлана Сухомлин, Євгеній Карпенко, вечірні новини. Мешканці Харківщини одночасно вийшли на кілька пікетів проти підвищення тарифів та блокували рух двома державними трасами. Зокрема, перекрили дороги у Пісочині та Краснограді. За даними дорожників, рух був заблокований близько півгодини. У Харкові ж люди вийшли на пікет до обладміністрації. За 2020 год у нас шло только повышение тарифов, при том, что карантинные издержки всякие, они так понизили доходы граждан, стало жить сложнее, в принципе. А тут еще повышаются опять тарифы. И тут уже, знаете, не имеет значения, студент вы, школьник, обычный человек работающий или пенсионер, просто потому что, ну, эта проблема касается каждого. И в таких условиях, ну, мы должны, наоборот, сплочиться, чтобы... Власть нас услышала, что мы эти тарифы они будут нам непосильны. Мы банально станем на грань между пожить в комфорте, либо же жить без еды. Далі ситуацію з тарифною політикою обговоримо з політичною експерткою Світланою Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Вітаю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи обґрунтовані нові тарифи, за якими пропонують населенню сплачувати за газ та його доставку? Зрозуміло, що вони не є обґрунтованими, тому що влада має завжди думати, перш ніж підвищувати тарифи на комірне, а чи можуть наші громадяни сплатити таку суму і такі ціни. Адже підвищили ціну не лише на газ. Ви знаєте, що по всій країні прокотилися просто хвилі народного гніву, коли люди перекривали траси у нас в області, і по всім, і в Хмельницькому, і в Івано-Франківській області, і в Одесі. І на сьогоднішній день я знаю, що і частина південних областей вийшли на протести з зв'язку з підвищенням ціни на газ. Але окрім ціни на газ, у нас підвищили ціну і на електроенергію. Ба більше, забрали пільговий об'єм споживання в 100 кВт, який йшов по 90 копійок, і тепер з першого кВт наші громадяни мають сплачувати гривню 68. Але ще трошки раніше була постанова стосовно підвищення ціни на воду і водовідведення. Тобто, власне, платіжки, які, якщо ми все це вкупі порахуємо, платіжки прийдуть від 50 до 70, а місцями і до 100% більші, ніж це було, наприклад, попереднього місяця чи попереднього опалювального періоду. Нагадаю, що у нас, власне, зараз коронакриза, економічний значний спад, і тому нагружати гаманці наших громадян – це не просто небезпечно, це проти людяності. Знаєте, я не розумію, яким чином, наприклад, пенсіонер з мінімальної пенсії, отримуючи рахунок в 3,5 тисячі, мінімальна пенсія, ми знаємо, 1793, да, отримуючи рахунок в 3,5 тисячі за комірне, що йому робити і як йому бути, в які борги йому де залазити, щоб сплатити, і їх не виселили з квартири. Ви знаєте, що комітет профільний соціальної політики під орудою пані Третьякової просуває все ж таки, вони не відмовилися від ідеї прийняти закон, в цілому, та, під куполом Верховної Ради, стосовно ужорсточення ситуації і покарання наших громадян за несплату за комунальними тарифами, за комунальні спожиті послуги. І там в певних його положеннях вплоть до виселення з квартири, опис майна і таке інше. Зрозуміло, що таким чином влада хоче створити армію просто не лише безробітних, а безхатченків. Ну і, власне, куди взиму ці люди мають піти, що їм робити. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, частина наших
пенсіонерів, які живуть у приватному секторі, вони намагаються економити і економлять як можуть. Тобто, власне, зменшують кількість споживання, там на тримаючи там на 10 градусах, 11 градусах тепла в своїх обійстях, зрозуміло, починають ще більше хворіти. Пані Світлано, якими ви бачите зараз настрої, протестні настрої українців? Чи, можливо, це локальні акції, які можуть дуже швидко згаснути? Ну, по-перше, це почалося як локальні акції, але вони вже мають таку силу єднавчу. І не дивлячись на ті трепихання нашого Кабміну, який заявляє, що начебто на 30% буде зниження ціни на газ, насправді при перерахунку виходить всього 3,2% зниження. Тобто, знаєте, це трошки не про те вони говорять. Вірніше, не про те буде дія, про яку вони говорять нам, що буде зниження ціни на газ. А окрім того, я нагадаю, що, наприклад, народний депутат України Юлія Олександрівна Світлична ще 10 січня на своїй сторінці записала, що вона як депутат за своїми повноваженнями буде вимагати від Кабміну зниження, не просто зниження тарифів, а взагалі, можливо, навіть встановлення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для нашого населення, тим паче, що ситуація з робочими місцями, з можливістю себе прокормити в Україні все гірше і гірше. Тому я вважаю, що якщо всі громади, якщо за участі таких дієвих народних депутатів об'єднаються, то, можливо, я думаю, що ситуація зміниться на краще. Але якщо влада не хоче дослухатися до того, що відбувається, вона напружує соціально-політичну ситуацію в країні, власне, да, і таким чином просто йде проти свого народу, не захищаючи інтереси нас, пересічних громадян, які, до речі, довірили управляти їм цією країною. Пані Світлана, от влада пропонує відтермінувати підвищення тарифів до завершення карантину. Тобто виходить, що якщо б не карантин, то питання тарифів взагалі б не підіймалося, не обговорювалося. Чи правильно робити таким чином? Абсолютно неправильно. Ще раз підтримую думку Юлії Світлична стосовно встановлення жорсткого мораторію, можливо, навіть і на рік, для того, щоб не підвищувати тарифи на комірне для наших громадян. Ми живемо в часи надзвичайно складні. Коронакриза, економічна криза. Вони дають нам розуміння, що робиться в інших країнах, які точно так же, як і ви, переживають спад і виробництва, і великої армії безробітних. Так от, ніде в країнах Європи не було підвищення ціни, не дивлячись на те, що коливається ціна на газ на європейських хабах, не дивлячись ні на що, уряди інших країн не пішли на те, щоб знижувати власне населення, збіднюючи їх таким, фактично залазячи у кишені, будемо чесно говорити, залазячи у кишені наших громадян, робити їх бідними привселюдно і повсемісно. Тому я думаю, що відтермінування або там відкладання на 2 місяці підвищення ціни на газ і іншого тарифного утворення на житлово-комунальні платежі, вони не вирішують глобального завдання. А завдання єдине, перед урядом стоїть питання. Не боятися ніякого МВФу, з ними спілкуватися і показувати, яка є ситуація на сьогодні в країні. І тому українською громадяни точно так же підтримують і мою тезу, і думаю, і дуже багато теж до цього дійшли, що нам потрібний мораторій на певний час, краще всього на рік, на певний час стосовно того, щоб ціни на комірне нам не підвищували. Ви знаєте, що на сьогоднішній день склалася катастрофічна ситуація. 66 мільярдів – це заборгованість взагалі за комунальними платежами нашого населення. Коли ці 66 мільярдів українці сплатять – невідомо. Де вони зароблять гроші для того, щоб оплачувати попередні заборгованості за комунальне і платити поточні платежі – теж невідомо. І в цих невідомих уряд сидить, знаєте, як в засаді, і не хоче ніяк визнати, що він фактично діє злочинно і в злочинний спосіб вимагає від нас стати жебраками. Дякую вам, пані Світлано, за те, що ви знайшли час приєднатися до нашого ефіру. Ми будемо далі спостерігати за тарифною ситуацією у нашій країні. Нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми спілкувалися з політичною експерткою Світланою Кушнір. Дивіться далі у вечірніх новинах. Харківські гвардійці отримали спецтехніку.
На Харківщину насуваються 25-градусні морози. Водій з ознаками наркотичного сп'яніння на легковику врізався у трамвай. Сталося це об 11-й ранку неподалік залізничного вокзалу по вулиці Котляра. За інформацією правоохоронців, водій автомобіля «Опелястра» порушив правила дорожнього руху, виїхав на трамвайні колії та зіткнувся із трамваєм. Під час оформлення ДТП патрульні виявили у водія іномарки ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду він відмовився у присутності двох свідків. Автомобіль евакуювали на штрафмайданчик. На водія склали адміністративні протоколи. Матеріал буде направлений до суду. Правоохоронці розслідують обставини жорсткої розправи над твариною. Увечері 14 січня до поліції звернулася жінка, яка повідомила, що напередодні житель мікрорайону вистрілив з пневматичної зброї в її кошеня. У результаті чого тварина зазнала ушкоджень. У соцмережах жінка розповіла про те, що чоловік живе на Холодній горі та постійно знущається з тварин. Нині справою займаються правоохоронці, відкрито кримінальне провадження. За вказаним фактом слідчим відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Слідчі ретельно вивчатимуть факти, викладені у заяві потерпілої, а також перевірятимуть інформацію про аналогічні випадки з боку правопорушника, викладені у соціальних мережах. Харківські гвардійці отримали спецтехніку для виконання завдань та патрулювання вулиць. Спеціальні мікроавтобуси поповнила автопарк 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України, яка базується у Харкові. Сучасна техніка дозволить військовослужбовцям мобільно реагувати на різні виклики та зміни в оперативній обстановці. П'ята Слобожанська бригада. На плацу вишикувались нацгвардійці. Поруч з ними стоять нові авто. 7 спеціальних мікроавтобусів «Фортранзит» поповнили автопарк бригади наприкінці 2020 року. Раніше військовослужбовцям доводилося виїжджати, зокрема, на мікроавтобусах «ГАЗ» та «Рено». Сьогодні гвардійці вперше виїдуть на службу, у тому числі на 2 новеньких авто. Олександр Кудрявцев служить 7 місяців. Сьогодні вперше сяде за кермо новенького мікроавтобуса. Автомобілі обладнані засобами радіозв'язку і обладнані світло-гучномовною установкою. Засоби радіозв'язку потрібні для того, щоб автомобіль вчасно прибував до патруля, котрий визвав на правопорушення. Засоби радіозв'язку набагато швидше зв'язуватися, аніж мобільним зв'язком. Засоби радіозв'язку захищені, канали, і тому використовують саме радіозв'язок. А ще тут є бортовий комп'ютер, світлоакустичні панелі, захисні решітки, силовий бампер. У спеціальному мікроавтобусі 13 посадкових місць. Авто компактне та маневрове. А ще має гарні швидкісні можливості, що важливо для несення служби. Під час охорони громадського порядку їм доводиться нерідко зіштовхуватися з різними правопорушеннями, говорять нацгвардійці. Різні бувають випадки. Це бувають як наркотичні речовини, так і розпиття алкогольних напоїв, куріння в невстановлених місцях. Нещодавно надали допомогу співробітникам Національної поліції розкриття грабежу. Це було в Харківській області, в місті Пісочин. Патрулі слобожанських нацгвардійців 5 разів на тиждень залучаються до охорони громадського порядку у Харкові та області, каже командир військової частини 3005 Олег Савич. Гвардійці несуть службу як у складі самостійних, так і спільних з поліцією військових нарядів. Це достатньо зручний вид транспорту. Він по своїм характеристикам достатньо компактний, щоб проїхати вулиці і міста. Ну, в цей же час він вміщає достатньо особового складу, щоб перевезти їх до місць, де необхідно зараз швидке реагування. Щоденно під час свят особовий склад 5-ї частини був залучений до охорони громадського порядку. Лише з початку року військовослужбовцями за скоєння злочинів було затримано 6 осіб за різними статтями та близько 250 чоловік, які вчинили адміністративні правопорушення. Вже сьогодні 110 нацгвардійців відправились у тому числі на 2 нових спецавто на патрулювання у Харкові та області. Ірина Дергусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. На Харків
Харківщину насуваються 25-градусні морози. На дорогах ожеледь, в області розгортають пункти обігріву та закликають громадян без зайвої необхідності не вирушати на власних автівках у далеку путь. Для водіїв, які можуть опинятися у заторах або потрапити в аварійні ситуації, відкриті півсотні пунктів обігріву. Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджає і про небезпечну ситуацію на дорогах через ожеледицю. За інформацією Укргідрометцентру, сьогодні та завтра на дорогах очікується ожеледиця першого рівня небезпечності. Рятувальники просять учасників дорожнього руху бути уважними та обережними і дотримуватися швидкісного режиму, дистанції та уникати небезпечних маневрів. На сьогодні все. Це були вечірні новини. Далі про погоду. Вихідними у Харкові буде сонячно та морозно. А стовпчик термометра покаже в день 13-15 градусів із позначкою мінус. Я же з вами прощаюся, бажаю вам гарного вечора та не забувайте, що життя прекрасне за будь-якої погоди. Побачимось!